На ній присягають на вірність народу України президенти, її вважають унікальним джерелом дослідження української мови. Пересопницьке Євангеліє – найдорожча духовна святиня стала темою наукової конференції провідних науковців України. І не дивно, що вони зібрались для цього на Рівненській землі. Вирішили виїхати з Києва і переїхати туди, де більш ближче це все до реального життя. Це та потреба, яка жене нас всіх, в тому, щоб дивитися один одному в очі. Ми хотіли би кожен свої міркування, кожен свої знання тих процесів, які вершиною яких було Пересопницьке Євангеліє, ми б хотіли їх викласти тут і обговорити. Ініціатором проведення конференції став Рівненський інститут слов'янознавства, де працюють видатні релігієзнавці України. І приймати у Рівному вчених високого рівня у інституті вважають великою честю. Інтерес до цієї конференції, ну, як ви бачите, дуже великий. Це не лише історики, релігієзнавці, це і філологи, тому що Пересопницьке Євангеліє – це є дійсно незвичайна книга, яка започатковує, я б сказала, і українську мову, яка дає, ну, таке духовне натхнення для багатьох людей. Завідувач кафедри філософії і соціальних наук Рівненського інституту слов'янознавства Надія Стоколос готова окреслити учасникам конференції культурне середовище, в якому творилось Євангеліє, опираючись на багаторічний дослідницький досвід пам'яток сакрального мистецтва. Якщо говорити про пам'ятки іконопису, які є в нас в Рівному, не применшуючи значення і наповненості музею Волинської ікони, я хочу сказати, що наші пам'ятки набагато давніші. У них немає ні 13-го, ні 15-го, ні 16-го. Все це є в нас. І сьогодні ті, хто побажають другу частину пленарного засідання провести в музеї, разом з своїм колегою, з яким я їздила в експедиції, ми проведемо таку лекцію, екскурсію, розповідь про те, той культурний ландшафт, те культурне середовище, в якому було написано Пересопницьке Євангеліє. Ольга Міхньова, Артем Лаговський. Новини Рівного.